Всім привіт! Представляємо вашій увазі портативну електростанцію українського виробництва Blackout. Її вартість – 1,5 рази дешевше китайських аналогів, і ціна – це не єдина її перевага. У цьому відео поговоримо про переваги Blackout, про детальні характеристики, можливості програми для телефону, функції кольорового дисплею, про процес виробництва, перевіримо, чи зможе Blackout почати живити будинок автоматично, як тільки зникне світло. Порахуємо, що вигідніше та зручніше для домашніх потреб – портативна електростанція чи бензиновий генератор. На сьогоднішній день портативні електростанції виручають нас в періоди відключення світла. Але зі збільшенням попиту їх ціни сильно підвищилися. Китайські станції з ємністю акумулятора всього 1200 Вт-годин наразі коштують більше 70 тисяч гривень. Ну що ж, давайте знайомитися ближче з цим красеним – це Blackout. І в такому корпусі ми пропонуємо три варіанти по ємності 1200, 2400 та 3600 Вт-годин. Мінімальної версії з ємністю 1200 Вт-годин вам вистачить для зарядки телефону 100 разів, ноутбука 25 разів, а також для роботи газового котла або холодильника 20 годин. Телевізору 15 годин, разів 10 підігріти їжу. Версії на 2400 та 3600 Вт-годин вистачить в 2-3 рази більше. На передній панелі ми бачимо аж 6 розеток 220 Вольт. Сигнал чисто синусоїда, також 5 USB-портів з виходом по 2 ампери. Максимальна вихідна потужність 5 кВт у версії на 3,6 кВт-години та 2,8 кВт у версії на 1,2 та 2,4 кВт-години. На задній частині Blackout має провід з вилкою для зарядки від мережі 220 Вольт. Час повної зарядки – близько 3 годин. За доплату ми можемо встановити потужнішу зарядку, що зменшить час заряджання. Зазвичай продавці портативних станцій показують ось такий сценарій їх використання. Потрібно носити станцію до побутових пристроїв, або треба носити ці пристрої до станції, що, звісно, не завжди зручно. Ми пропонуємо вам альтернативу – комплексне рішення. Можна придбати перехідник «Вилка-вилка», який дозволяє вімкнути Blackout в будь-яку розетку, і тоді світло буде в усьому вашому будинку. Але вихід портативних електростанцій не можна підключати до 220 Вольт. Тому перед такою процедурою потрібно вимкнути автомат на вході в будинку, щоб коли з'явиться електрика, інвертор не пошкодився. Потім, коли світло з'явиться, потрібно від'єднати станцію від розетки і вімкнути автомат. Це незручно і небезпечно. Деякі побутові пристрої, наприклад, котли опалення, потребують заземлення. Щоб такі прилади працювали, Blackout має бути підключений до розетки, яка має заземлення. Також в цьому випадку важливо, щоб нуль не був відімкнений від зовнішньої мережі, вимикається тільки фаза. Тому ми також продаємо ось такий перемикач, який при відключенні світла автоматично переведе будинок на живлення від Blackout. А щойно з'явиться світло, підключиться до звичайної мережі. А Blackout почне в цей момент автоматично заряджатися. Час автоматичного перемикання займає півсекунди, і ви цього навіть не помітите. Якщо у вас максимальний по ємності Blackout на 3,6 кВт-години, то його вистачить на добу, навіть якщо у вас власний будинок, встановлений газовий або твердопаливний котел, є скважина і насос. Дисплей Blackout графічно показує рівень заряду акумулятора, його температуру, енергоспоживання підключених пристроїв. Також Blackout по Bluetooth підключається до телефону, де в програмі можна багато чого налаштувати. Наприклад, обмежити рівень максимального заряду, щоб збільшити ресурс акумулятора. Blackout є нашою розробкою. І зараз на екрані ви побачите, як створювалася його 3D-модель. Ми робимо корпус із заліза товщиною 3 мм. Залізо нарізається лазером, а передню пластикову панель ми виготовляємо із скловолокна. На фоні китайських аналогів з пластиковими корпусами Blackout виглядає дуже міцним. На ньому можна хоч стрибати. Якщо вам буде потрібна більша ємність, то ви зможете докупити акумулятори та встановити їх до вже існуючих в корпусі Blackout. В Blackout ми використовуємо такі ж акумуляторні батареї, як і в наших електробайках, які ми виробляємо в Україні. Тому ви зможете придбати електробайк без акумуляторів за дуже вигідною ціною і використовувати їх у двох гаджетах одразу.
зараз великою популярністю користуються електрогенератори з двигуном внутрішнього згорання. Побутові пристрої, які мають асинхронний безколекторний двигун, наприклад, котли, холодильники та насоси, потребують для роботи чистий синусоїдальний сигнал, які мають лише інверторні генератори. Для запуску такі пристрої також потребують пікову потужність в 10 разів більше номінальної. Інверторний тип генераторів значно дорожче звичайних, і за потужність також прийдеться доплатити. В нашому випадку це десь 50 тисяч гривень. Якщо порахувати, що в середньому генератор буде споживати 400 грам палива за годину роботи, а світла немає, ну, по 10 годин в день, то на паливо за півроку ви витратите ще 50 тисяч, тобто сумарно 100 тисяч гривень. Також потрібно враховувати вартість та складність процедури обслуговування генератора і те, що він не може працювати безперервно. Йому потрібно охолодження. Дешевше буде купити блекаут ємністю 2-4 кВт-години, який не шумить та не псує повітря, що дозволить вам комфортно почувати себе в період планових та аварійних відключень світла. У випадку, якщо світла не буде кілька днів, то блекаут потрібно буде десь заряджати, наприклад, у пунктах незламності. Або навіть можна купити власний надешевший генератор, достатньо буде неінверторного типу, потужністю 1 кВт. Ціна такого генератора – 14 тисяч гривень. Комплект блекаута з таким генератором обійдеться все одно дешевше інверторного бензинового генератора і буде зручніше у використанні. Купуючи блекаут, ви отримуєте міцну, надійну портативну електростанцію за низькою ціною і плюс підтримаєте українського виробника. Все, що зараз відбувається, загартовує дух та робить нас ще сильнішими. Ми переможемо! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми хочемо зробити новорічний подарунок одному з вас і розіграти блекаут. Тому підписуйся на канал, став лайк, деталі в описі під відео.